Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні, завдяки злагодженій роботі наших енергетиків, вдалося відновити роботу підстанції в одному з наших районів, яка нещодавно була пошкоджена ракетним ударом росіян. Тепер населених пунктів знову є світло. Враховуючи ефективну роботу Збройних сил, в російській армії вже закінчуються буряти. Є інформація, що недоумками в Кремлі буде прийнято рішення відправляти на війну в Україну московських мажорчиків. Але для нас що буряти, що москвічі однаково якісно одобрюють українські поля. Прогнозована врожай буде особливо добірним. Разом до перемоги, слава Україні!